Максим Жорін, майор Збройних сил України, командир полку Азов у 16-17 роках. Максиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Що читаємо про Бахмутський напрямок? Бахмутський напрямок. Видихаються росіяни чи посилюють тиск? Тому що від години до години, від повідомлення до повідомлення абсолютно різну інформацію ми отримуємо. Що ви скажете? Ну, дивіться, що до обстановки, яка зараз тут є. Ворог дійсно несе постійно щодня та щогодини величезні втрати. Проте я поки що не поспішав би говорити про те, що він видихся. Тому що штурми продовжуються, наступи продовжуються. Єдине, що там за останні пару днів, то основна вся увага і та сконцентровані всі спроби атак більше безпосередньо в самому місті. Тому що на півночі і на півдні вони просуватись більше не можуть. Вони це зрозуміли, що вони вперлись, і зрушити українців з позиції не зможуть. Тому вони знов перенесли всі штурмові групи і всю увагу в безпосередньо в місто. І саме в місті зараз найважчі, ну мабуть, пекельні реально бої, в яких наші люди тримаються просто якоюсь неземною силою. Тобто про те, що бої точаться в центрі міста, це правдива інформація, так? Ні, вони не в центрі міста, але вони точаться в місті. Сьогодні британська розвідка повідомляє, що Збройні сили України провели успішну операцію біля Бахмута. Захопили трасу 0506, здається, я можу помилятися в цифрах. Вона є вкрай важливою для постачання всього необхідного для Збройних сил України. Можете більше розказати? Чи знаєте ви щось про це? Це не зовсім так. Траса і так була наша. Єдине, що ми поліпшили своє положення – поліпшили тактичне положення. Там дійсно декілька днів були досить ефективні контратаки з нашої сторони, під час яких успішно накрушили ворога на їх позиціях і трохи поліпшили на флангах ситуацію. Але, як я вже казав, на сьогоднішній день найбільш складними і важчими бої є саме безпосередньо в місті, в міській забудові. Проте сполучення з містом дійсно є. Дорога, її не можна назвати безпечною, але вона є, вона діє, і користуватись її ми можемо для того, щоб і доставляти там боєприпаси, необхідне постачання, і евакуювати поранених, якщо це треба. А скажіть, Максиме, хто проти нас? Які сили кидає Російська Федерація? Це вагнерівці, чи це Збройні сили російської армії, чи якісь інші підрозділи? Можете пояснити? На позиціях, здебільшого, які ми штурмували і на які ми заходили, то, судячи по шевронах та по документах на трупах ворога, зрозуміло, що це в основному все ж таки регулярні частини Російської Федерації. Це десантники, серед них є в тому числі мобілізовані нещодавно. Але от саме штурмові групи в місті, це все ж таки продовжують бути саме вагнерівці. Їх не вистачає вже на всю лінію, їх не вистачає вже на напрямки там і на південь, і на північ. Тому вони збирають ці остатки, що є, ті, що ще не загинули, там намагаються їх доукомплектовувати, перегруповувати і відправляють на штурми безпосередньо вже в самому місті. Яка задача стоїть перед українськими підрозділами? Рухатися вперед чи все-таки оборонятися? Я просто не військовий експерт, я хочу зрозуміти. Яка перед вами стоїть задача? На даний момент у нас основна задача – це утримувати позиції, тому що ворог знаходиться в активній стадії спроб наступу. Проте в нас тактика активної оборони, тобто ми намагаємось не просто сидіти на позиціях на місці, ми намагаємось також рухатись вперед, кусати ворога, заходити на його позиції, контратакувати локально, де є така можливість для того, щоб збивати його наступальний потенціал і не давати йому можливості зібратись. Пріоритетними задачами в обороні є утримання коридору, завдяки якому є сполучення і живе сполучення з містом. І всі ці задачі утримуються. Ми зараз показуємо відео. Це, очевидно, з дрона було знято спеціальною камерою. Те, що ми бачимо, це жахлива картина руйнації. Я просто не бачу жодного... Так, і в цьому пеклі доводиться звичайним піхотинцям, солдатам триматися. І це реально надзвичайно важко. Жодного живого будинку поки що не бачу. Я не знаю, яка інформація про цивільних у Бахмуті, тому що
Чи лишилися там люди? І що ви можете про це сказати? Цивільні є, їх небагато залишилось, але є декілька бомбосховищ, з яких там відмовляються вони виїжджати. Їх небагато, здебільшого це люди літнього віку або не зовсім розумні, як мені здається. На щастя, дітей я останнім часом не бачив, але цивільні в якійсь невеликій кількості залишаються в місті. Скажіть, будь ласка, от зараз зміна погоди відбувається, знову ніби такі натяки зими. Наскільки це ускладнює вашу роботу? І техніка може проїхати через цю погоду для того, щоб якось... Ну, безпосередньо в місті це майже ніяк не впливає. Зараз дійсно трохи така мряка пішла. І по такій погоді в цій місцевості ніколи, ні на чому проїхати неможливо. І це впливає і на нас, і на ворога абсолютно однаково. Жодна техніка тут проїхати зараз не може. Ну, надзвичайно мало там техніки, з якою можна тут користуватись, там квадроцикли, наприклад, за допомогою яких можна діставатись там або забезпечення здійснювати. Але навіть гусенична техніка майже ніде пройти не може. Але це стосується флангів. А в місті це, звісно, що менше впливає. Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що вагнерівці просунулися ще на 5% території Бахмута. Я не знаю, як Інститут вивчення війни міряє 5% в Бахмуті. Чесно кажучи, я теж не знаю, методологія мені це невідома. І вони говорять, що займають вороги близько 65% міста. Прокоментуйте це, будь ласка. Ні, 65% міста. Ну, знову ж таки, я не знаю, як вони рахують, де вони рахують край міста, але в самому місті знаходимося ми, центр утримується, більшість берега, цього берега утримується саме нами. Є бої, які йдуть в приватному секторі, в деяких містах, там, де вони змогли пробитись до високоповерхівок, то їх спеціально завалено для того, щоб вони не могли їх використовувати, щоб прострілювати там дороги та під'їзди. От. Але суттєво за останні дні там суттєвих просувань вони не змогли реалізувати. Вугледар, чи знаєте, яка інформація там? Просто останні... Ні, скажу відверто, повністю сконцентровані роботою тут і іншими напрямками. Зараз просто немає часу цікавитись. Ясно, дякую. Спасибі, що приєдналися до інформаційного марафону. Бережіть себе, будь ласка. Я хочу, щоб у вас був завжди зв'язок і щоб ви якомога більше були в безпеці. Максим Жорін, майор ЗСУ, командир полку Азов в 16-17 роках. Отака от інформація щодо Бахмута. Можна сказати, таке екстрене бліц-інтерв'ю у нас було з Максимом. Хотіла ще запитати про Вугледар, тому що буквально вчора була інформація, що місто в жахливому стані, воно фактично покриває вогнем ворога, Вугледар тримають, але звідти виїхали навіть комунальники, і зв'язку там майже немає. Тому ще одна гаряча точка на фронтовій мапі України – це місто. Ну що ж, друзі, невеличку паузу маю в роботі, о 21-й великий випуск.